І зараз поговоримо про це у прямому ефірі з паном Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю, слава Україні. І одразу питання. Тож, на вашу думку, за якого сценарію Росія може перейти від шантажу ядерною зброєю до застосування ядерної зброї? Ну, у Росії стоїть мета, крім того, що вони поставили за ціль воювати з Україною і захоплення фактично української держави, плани, які їм не вдалося реалізувати і не вдасться реалізувати, але вони продовжують бойові дії. У них стоїть мета ще розколу західного цивілізованого співтовариства, зокрема НАТО і ЄС. І вони намагаються це робити різними способами. То вони намагалися корумпувати західних політиків, то вони намагалися на газовій темі, на інших темах. Зараз вони шантажують війною і багато чим іншим. І от треба розуміти, що на сьогодні в Росії почалася от така от новий виток інформаційно-пропагандистської істерії, оцих пристрастей довкола того, що не варто зупинятися на Україні і не слід взагалі чекати тут, як завершаться бойові дії, чого ж чекати, давайте рухатися далі і атакувати, наприклад, Польщу чи країни Балтії. Через це на сьогоднішній день утворюються дві зони в Європі такої нестабільності, які ми можемо спостерігати. Це Балкани, де почався рух військ, де прем'єр-міністр, де пан Вучич, очільник Сербії, звинувачує Косово в тому, що вони готуються застосувати сили. Так само в Боснії, де посол Росії зробив заяву про те, що вони не допустять інтеграцію Боснії в НАТО, і нагадав про приклад України. Це один напрямок. І другий напрямок – це погрози Польщі активної країнам Балтії. Буквально вчора прем'єр-міністр Польщі пан Маровецький сказав про те, що ми можемо стояти на початку нового кривавого витка конфлікту, який може зачепити не тільки Україну вже, а й Польщу, і інші країни Європи. І тут варто нагадати, що в цьому сенсі, от я, відповідаючи на ваше запитання, можу сказати, що кілька разів ще попередні роки Російська Федерація проводила навчання. Планом цих навчань було передбачено, зокрема, імітація нанесення тактичних ядерних ударів по деяким європейським столицям, столицям Європи. Як кажуть, Варшава була однією із таких цілей. Тобто, скажімо так, потенційні загрози щодо того, що Росія все більше хоче розвертати конфлікт і, скажімо, перекидати його на інші країни, вони, звичайно, присутні. Можна сказати, що опосередковано вже триває війна світового глобального масштабу, тому що Росія кидає виклик всім і намагається заручитись підтримкою окремих держав під це. Просто вона ще не має такого глобального військового виміру. І тому певні загрози, вони зберігаються, скажімо, і для Польщі, і для інших країн, які, звичайно, це відчувають. Саме тому, до речі, зверніть увагу, що під час цієї зустрічі, коли був президент Байден в Польщі, той же прем'єр Моравецький попросив пришвидшити президента Байдена і Сполучені Штати постачання нових сучасних систем ПРО до Польщі. Якраз системи ПРО здатні запобігати потенційним будь-яким ядерним атакам чи іншим з повітря. І тому якраз в цьому контексті і в цьому ключі надзвичайно слушно, як на мене, звучать пропозиції української сторони, українського президента, про те, що потрібно якомога швидше надати Україні засоби протиповітряної оборони, надати відповідні всі засоби стримування, аби не давати російській агресії поширюватися, аби зупинити російську агресію якомога швидше тут і не давати жодних спроб, скажімо так, намагатися чогось щось зробити в повітрі. А як це зробити? Я вам можу сказати, що надзвичайно серйозний оптимізм вселяють наші сили протиповітряної оборони і повітряні сили. Сьогодні зранку була доповідь чергова щоденна британської розвідки, де було повідомлення про те, що російська авіація вже остерігається заходити в повітряний простір України і атакує Україну, окремі міста, переважно з моря або з повітря, чи з Білорусі, чи з Чорного моря,
ну фактично не перетинаючи повітряний простір, оскільки остерігаються українські протиповітряну оборону. Уявіть собі, якщо ми посилимо цей напрямок, я думаю, що ми зможемо ефективніше набагато працювати і проти ракет і будь-яких інших цілей російських, що звичайно, і потенційно працювати проти будь-яких цілей, які можуть нести в тому числі ядерні боєзаряди чи будь-які інші. Тому це надзвичайно важливо. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, до яких ще кроків може вдатися Кремль? Що це може бути? Нова ескалація, хімічна атака? Ми вже бачимо, що Росія змінює, ви правильно сказали, риторику і тактику теж. Адже ну, ми знаємо такий приклад, що порівняння української кампанії 2022 року з афганською кампанією, і втрати вже можна порівняти. Лише генералів за афганську кампанію було втрачено 5, а зараз 10, здається, да, вже, чи 7 генералів. А так, що ще може скоїти Росія на нашій території? Ну, дивіться, звичайно, останнім часом говорили наші західні партнери і попереджали про збільшення ризику хімічних чи біологічних атак з боку Росії. І такі ризики, вони, звичайно, присутні. Я також хочу звернути увагу, що в цьому контексті президент Сполучених Штатів Байден, який позавчора виступав в Брюсселі на саміті НАТО, він, зокрема, сказав про те, що буде надзвичайно потужна реакція Сполучених Штатів. І, до речі, не сказав нічого про санкції, хоча в попередні рази він говорив про реакцію саме в контексті санкцій. Це свідчить про те, що реакція може бути жорсткіша і може бути іншими засобами, скажімо так, продемонстрована Росії. Тому такі загрози є. Але що, скажімо так, стримує, я думаю, Кремль на сьогоднішній день? Це стримує те, що, по-перше, світова спільнота не повірила в їхні недолугі фейкові неправдиві версії про те, що начебто в Україні є біолабораторії. А це проявилось в тому, що Росія спочатку поширила цю інформацію, потім вони її розкручували медійно, а потім хотіла на Радбез ООН винести проєкт резолюції, де про це вказати. Так от вони самі відкликали цей проєкт резолюції з Радбезу, тому що побачили, що там навіть в ООН ніхто не хоче всерйоз говорити і обговорювати цю тему. Тобто це один стримуючий фактор. Ніхто не вірить в те, що тут таке може бути і могло бути. Друге, це те, що все-таки постійно про це говорять і попереджають, і висвітлюють. Про це говорять і ЗМІ, говорять і західні політики, про це всі попереджають. І третє, я думаю, те, що дуже активно попереджають про наслідки. Я вам хочу сказати, що вчора в Досі в Катарі проходив форум, на якому, до речі, виступав із гарною промовою президент України. І під час цього форуму на ньому був присутній відомий сенатор-республіканець Лінсі Грем, який сказав про те, що якщо, не дай Боже, буде застосована якась хімічна чи біологічна зброя, то над Україною точно буде закрите небо і точно буде більше втручання НАТО. І цей сигнал, він прозвучав публічно. Це, звичайно, сказав не президент, але це сказав один із провідних сенаторів Сполучених Штатів. Тобто є певні стримуючі фактори. Разом з тим, враховуючи, з яким цинічним, підлим ворогом ми маємо справу, як він вчиняє воєнні злочини, руйнуючи цивільну інфраструктуру і діючи проти мирного населення. Звичайно, нам треба просто розуміти, що готовими слід бути до будь-якого сценарію розвитку подій. А, пане Олександре, скажіть ще, будь ласка, от сирійський варіант ведення війни, тобто коли ворог бореться не з армією, а з мирним фактично населенням, захоплює міста, села. Наскільки така тактика доцільна для Росії? Ми знаємо, що Росія вдається на нашій території до неї. Наскільки вона доцільна? Які взагалі перспективи в окупанта? Ну, дивіться, ця тактика полягає в тому, щоб сіяти терор, сіяти страх, розпач такий, і намагатися зламати, скажімо так, стимули до опору в українського народу, що не вдається російським військам зробити. Вона полягає в чому? Вона полягає в тому, щоб підводити, якомога, де є можливість, артилерію поближче до населених пунктів, здійснювати масовані обстріли, а також з повітря. Ну, по багатьом напрямкам українські сили оборони цьому перешкоджають, вони це розуміють і протидіють. Але втім, де є можливість, на превеликий жаль, окупаційні війська, вони намагаються
проводити таку тактику. Поки що, я думаю, що і на майбутнє така тактика не буде мати успіху. Ще й через те, що, наприклад, в тій же Сирії у них просто не було в опозиційних сил системи протиповітряної оборони. Вони навіть не могли себе фактично нічим захищати. У нас ситуація все-таки інша. Ми протидіємо, і в нас є інші засоби, але схожі ці сценарії в чому? Схожі ці сценарії в тому, що вони полягають просто в тотальному знищенні як міст, інфраструктури, де тільки можуть. Тобто це надзвичайно агресивна терористична тактика, яка нагадує тактику кочовиків-степовиків, у яких був один принцип випаленої землі – просто все знищувати за собою. Але, ну, скажімо так, ми це розуміємо, і наші Збройні Сили, і всі Сили оборони намагаються надзвичайно ефективно цьому протидіяти, незважаючи на те, що, звичайно, ворог свою агресію не припиняє. Пане Олександре, я дуже вам дякую за бесіду. У нас на прямому зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую вам. Дякую.